Ну і само ж проситься гайда до російських новин. Президент Росії Володимир Путін потрапив у дещо незручну ситуацію. На одній із прес-конференцій журналісти мали необережність заговорити із вождем про равликів. І почули доволі несподіваний висновок. Улітки – це хороший, дуже питательний біологічний продукт. Найсильніший афродизіак в світі. Який? Афродизіак. Ми поможемо. Мужики, ми слышали, мужики, да? Вот. Все на уліток. І, між прочим, це продовольство. І рішимо заодно демографічну проблему. Вот. Що ж, доволі оригінально. Бо ми тут ціле життя думаємо, чи дітей народжувати, зважаючи на якісь такі речі, як рівень життя. А виявляється, all you need із равлики. Окей, якщо корінні росіяни самі собі винні, що змушені слухати цей геніальний потік думок президента, то чому винні ті, чиї території окупували? Схоже, терпітимуть вони уже недовго. І так виглядає, що першими увірветься терпіння у мешканців Криму, до якого нещодавно запустили потяг. Бо попри усі заяви Росії, що пенсіонери на радощах цілують новий транспорт, ми знаємо правду. Насправді пенсіонерка так втішила, що зможе втекти до України. Не вірите? А мені це здається логічним. Просто квитки на потяг дешевші, аніж на автобус.